До нас приєднується В'ячеслав Чорний, військовослужбовець Збройних сил України, єпископ церковного покоління в Україні. Слава! Доброго дня! Вечір добрий! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Добре, добре! Раді бачити тебе з усмішкою! Пастор В'ячеслав, чи як правильно, чи по званню треба звертатися? Слав, скажи, як ти? Та як вам зручно буде? Слав, ну по-перше, як настрій бойовий, як бойовий дух, як хлопці, які навколо тебе, як обстановка там, де ви зараз? Ну, як погода, як така обстановка, гаряча, так скажу. Я не буду називати місце, де ми знаходимося, ну, гаряча. Настрій добрий. Звісно, як то кажуть, на війні, як на війні, да? От. Ну, що, будемо боронити нашу неньку Україну, землю нашу захищати. Слава. Як, можливо, не відомо, да, ні жодного клаптику землі. 100%. Завдяки вам з'являється велика віра в те, що так і буде, що наша земля українська буде захищена. Слава, скажи, будь ласка, ти людина з досвідом воєнним. Ми пам'ятаємо твою історію ще з 2014 року. Ти ще тоді пішов захищати українську державу. І от, бач, ми навіть знайшли знімки. Ще з тих подій, коли це називалося антитерористична операція, тепер це вже повномасштабна відкрита війна. Скажи, ти бачиш якісь відмінності? Що в тобі особисто змінилося за ці роки? Як ти відчуваєш? О, ну, що змінилося? Подорослішав, вода сивіша стала. Ну, зараз ось другий досвід, бо то інша була війна. Тоді не було стільки артилерії дуже важкої, от, як сьогодні. Сьогодні, ну, інша війна. Слава, а скажи, розкажи трошки про свої воєнні будні. Чи за що саме ти відповідаєш? Яка в тебе, чи ти маєш військову спеціальність? В чому полягає твоя функція? Розкажи трохи про твою роботу. Моя функція, ну, військовий. Звісно, всі таємниці я не можу казати після війни вже, якщо то можна. Ну, будні, як у всіх. Що ми? Інколи покушать, зготовить щось таке. От. Ми вкладаємо собі досуг. Ну, от, ну. Воно так непонятно, будні чи не будні, на війні, як на війні. Слав, так, скажи, особливих немає конкретних. Скажи, в військові часи, в важкі години встигаєш Слово Боже читати? Ну, чесно, признаю, ніяк там, вдома, менше читаю Слово Боже. Ну, я і справлюсь. Скажи, наскільки часто взагалі тобі вдається, і взагалі наскільки часто духовні теми у вас в розмовах піднімаються, коли от ти розмовляєш з твоїми побратимами, з тими, хто з тобою поруч служить? Ну, якось принужденно, да? Ну, ти не можеш запланувати, так зараз я сяду і духовну таку бесіду розповім. Ну, паралелі життя, вони переплітаються, як то кажуть. Почали з одного, а всі шляхи ведуть до Господа. От, ну, по-різному буває. Слава, розкажи, будь ласка, про хлопців з нового покоління, які, як і ти, пішли на фронт. Принаймні з тих, з ким ти спілкуєшся, наскільки багато таких хлопців, наскільки багато твоїх побратимів, які також пішли, ризикуючи життям, захищати. Розкажи, будь ласка. Ну, я спілкуюсь з Дмитром Кузьменко, це мій ліпший друг та побратим.
Ну, він зараз уже капелан. От. І приїжджає, служить Словом Божим. Підрозділи там, де відкрито для нього, да? Ну, а так, чесно, я даже не знаю, ну, не спілкуюсь з хлопцями. А, ні, є ще пастир Андрій Чорний. Теж він пішов, як і я. Він там в тероборону захищає. Зараз у госпіталі лікується, от, восстанавлюється після психологічних травм. Бо коли багато бачиш 200-300, то треба або, ну, не мати нервів, або такі міцні тримати. От, трошки він зараз восстанавлюється. А ти ще не згадав про Валіка Неволіна, який також лікується зараз? Валік Неволін, да, також лікується. Кого одужання? Він також герой, який ще розповість нам про свій досвід. Да, да, да. Слава, скажи таке питання. Коли почалося от повномасштабне вторгнення, наскільки для тебе важким було рішення піти на фронт? Бо, по суті, в тебе було чим займатися. В тебе є церква, в тебе є родина, в тебе є люди, які, ну, могли розраховувати, і ти міг би залишатися, займатися мирним життям, ну, і мав служіння. Розкажи, наскільки для тебе було складним питанням обрати піти на фронт? Ну, воно кожного разу це питання, воно важке. Ти як між молотом і наковальнею. Ти розумієш, з одної сторони у тебе, як, я не знаю, гражданська позиція, да? Захищати землю. З іншого боку, ти розумієш, у тебе є відповідальність за церкву, за людей, які на місці, яким ти призначений. От, ну, сім'я, родина. Ну що, ну, я знав, що я піду воювати. Інакшого шляху я не бачив. Да, я до 3 числа ще якось, ну, вирішував, бо думаю, може, це емоції, щоб не було, знаєш, як на емоціях пішов, от, а мені треба там бути. Ну, так от, вирішив. А, Слава, скажи, жінку залишив, братів. Скажи, чи на передовій відчувається підтримка і молитви людей, які зараз знаходяться в тилу, в церквах, і хто продовжують молитовно підтримувати вас? Да. Це відчувається. Коли починають обстріли, недоліт, обльот, що туди не попадають, це розумієш, що це перевага в молитві, яка захищає, оборонить. Слава, скажи, будь ласка, наприкінці нашої розмови, чи є в тебе якісь слова, якими ти б хотів, щоб вони залишились в думках наших глядачів, людей віруючих, які думають про війну? Які би ти слова хотів би їм сказати? Можливо, українцям, які зараз хтось за кордоном, хтось в Україні, хтось постраждав більше, хтось менше, але всіх так чи інакше війна зачепила. Ти от як військовослужбовець і як священник при цьому. З якими би словами ти хотів би звернутися до українців? Ну, щоб українці залишались людьми після цієї війни. Щоб друг другу допомагали, підтримували друг друга. Та служили, як Господь призвав кожного з нас. І повертались після війни до України, бо будемо разом будувати, восстанавлювати. Да. Воно добре там, де нас нема, но якщо ми любимо, кохаємо наш народ, нашу землю, треба буде повертатися. І саме головне, щоб ми залишились людьми, щоб не було ніякої ненависті, злоби. Нехай кров Христа
триває кожного з нас. Слава, ну і ми були би тобі дуже вдячні, якби ти звершив, ми знаємо, що треба тебе відпускати вже, якби ти звершив коротку молитву за всіх наших глядачів, якщо є така змога, якщо є така можливість. Да, помолимось. Батько наш Небесний, ми вдячні тобі за те життя, яке ти нам подарував. Ми вдячні тобі за твою милість. І ми молимо, Боже, борони, захищай нашу страну, наш народ. Господь, захищай, хай кров Христа омиє кожну людину, кожного чоловіка, жінку. Боже, ми молимо, щоб ця війна закінчилася, щоб вся лють, яка сьогодні звалилась на наш народ, щоб вона зупинилась во ім'я Ісуса Христа. Боже, зміцні серця тих людей, які втратили родичів, Господи, поможи повернутися до мирного життя. Боже, не втрачати, не загубити розум, загубити чоловічність во ім'я Ісуса Христа. Господь, я вдячний тобі за кожну врятовану, за кожну збережену душу. Господь, хай милість твоя розповсюджується над нашій країні, над всією землею, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Пастор В'ячеслав, дякуємо вам дуже. Слава, спасибі тобі. От я думаю, що не збрешу, коли скажу від імені всіх наших глядачів і всієї команди, висловлю тобі величезну вдячність, низький уклін і побажання берегти себе і берегти здоров'я, і берегти всіх, хто поруч. Повертайтеся з перемогою. Ми в вас віримо і дякуємо вам.